Друга спроба і лише два кандидати. У Дніпровському національному університеті пройшов перший тур виборів. Керівника обирали з двох претендентів – доктора хімічних наук Сергія Оковитова та докторки юридичних наук Ольги Соколенко. Остання зараз виконує обов'язки ректора. Нагадаю, керівника в ДНУ обирають не вперше. На виборах, що відбулися наприкінці грудня, жоден з кандидатів не набрав необхідної кількості голосів. Як проходили вибори сьогодні, бачила Юлія Демченко. Впродовж 6 годин з 9 до 15 голосували викладачі, студенти та інші працівники закладу. Загалом понад 1500 виборців. Всього у списку виборців у нас на нашій дільниці 1475. 39 виборців – це дільниця Жовтоводського фахового промислового комплексу. Там теж триває робота. Серед 26 членів виборчої комісії – професори та доктори наук. А от на посаду керівника закладу – тільки два претенденти. Виконувачка обов'язків ректора Ольга Соколенко та проректор з наукової роботи Сергій Оковитий. Обидва працюють у виші багато років, мають наукові знання та досягнення. Заздалегідь вивчила програми обох кандидатів та взяла участь у зум-конференціях з ними студентка 4-го курсу Аліса Олександрова. Тож, каже, вибір робила свідомо. Час для голосування знайшла поміж парами. Я сподіваюся, що зараз такий важкий час, карантин, дуже багато обмежень, але я думаю, що, як сказати, університет запровадить більше якихось міжнародних програм, бо як студентка філологічного факультету я відчуваю, що їх саме недостатньо. Аби переможця таки обрали, вже в першому турі мають проголосувати не менше половини всіх виборців. Той з кандидатів, кого підтримають понад 50% з них, зможе укласти контракт з Міністерством освіти та науки і стати ректором. Якщо ж визначити переможця у першому турі не вдасться, за 7 днів, 15 квітня, проведуть другий тур. Другий тур, там дещо інші умови. Переможе той, хто набрав 50% плюс один голос від числа тих, хто брав участь у голосуванні, а не від загального списку. Результатів голосування чекають усі учасники виборчого процесу – студенти та співробітники вишу, а ще чекають на зміни. В цей час треба щось змінювати, якось нові технології вдосконалювати, тому що цією ситуацією якось треба якісь технічні можливості треба вдосконалювати. Увеличення фінансування факультетів, улучшення умов для учення і розвиття спорту. Завершити підрахунок голосів виборча комісія має ввечері 8 квітня. Юлія Демченко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».